Ми рік тому прийняли закон про можливе заочне засудження, але обмежили термін його дії лише одним роком. Але справи, які є по Януковичу, його оточенню та іншим покидькам, вони дуже великі. І генеральний прокурор попросив нас продовжити цей термін ще на 2 роки. Я взагалі прихильник тому, що в нас діє без обмежень можливість заочно притягати до відповідальності. І не тільки високопосадовців, а будь-яка особа, яка оголошена в розшук, якій дана можливість приїхати в Україну, надати свої свідчення, і не хоче повертатися сюди для правосуддя, вона повинна відповідати заочно. Але вона може мати своїх адвокатів, вона може підключатися засобами електронного зв'язку, давати свідчення. І тому це не є закритий суд, це буде навпаки відкритий суд, буде може прийти вияв засобу масової інформації і освіщати його для суспільства з різних боків. Тому це потрібно. Ви знаєте, що декілька днів тому була передана перша справа до суду за мотивами заочного засудження Януковича. Вона стосується проведення їм дій на шкоду України, державна зрада про заклик до Росії ввести війська в Україну. Ви знаєте, що зараз Росія, як вуш на сковороці, звівається і каже, що такого звернення не було. Хоча ви пам'ятаєте, що представник Росії, покійний Чуркін, потрясав цим зверненням на Раді безпеки ООН. Тому ми хочемо сказати, що це потрібні і необхідні речі для того, щоб в Україні панувала справедливість. Що це робить можливим взагалі розгляд таких справ, тому що, як ви розумієте, поки в Україні влада, яка прийшла після Майдану, після революції гідності, то ці особи до сюди не повернулися. Але вони мечтають взяти реванш, вони хочуть повернутися, вони хочуть, щоб були дострокові вибори, щоб на них перемогли ті сили, які здадуть знову Україну Росії, щоб вони могли повернутися і панувати сюди. Я можу вам сказати, що є огромний опір тим законодавчим ініціативам, які покликані поставити крапку на їх злочин. Наприклад, я багато разів виносив до Верховної Ради закон про спецконфіскацію майна оточення Януковича. На рахунках в банках державних є на 1 мільярд 400 мільйонів доларів майже грошей, облігацій, цінних паперів, які можна за спеціальною процедурою забрати до доходів держави, бюджет.